зараз хвилиночку вас знімочку поїхали. От, ви поїхали без принужди і просто скажіть, чому ви поїхали, ну, щоб потім поїхали не було. Обідати. І в туалет надо сходити. Та хай їду. Держа, держа. Да, ну, пусть стоять там без обіди. Они... А ну, тормози, тормози. Що? Нічого страшного, не поможе.